Сьогодні відбулася позачергова 20-та сесія Мукачівської районної ради 7-го скликання. Серед питань, які розглянули депутати, головне – розгляд подій та їх наслідків, які відбулися 7 та 8 лютого. Сьогодні на нашій позачерговій, так можна її назвати, 20-й сесії районної ради 7-го скликання, ми розглядали 4 питання практично. Це основне питання було, це звернення було депутатських фракцій про скликання позачергової сесії щодо ситуації, яка склалася 7-8 лютого 20-го цього року. Практично із засобів масової інформації всім відомо, що було у Мукачеві і у Нижніх Воротах. Депутати написали звернення до Володимира Зеленського та Арсена Авакова, аби ті допомогли врегулювати ситуацію на Закарпатті. Ми звернулися до президента, звернулися до міністра внутрішніх справ із проханням, можна сказати, допомогти десь у цих питаннях по боротьбі десь із злочинністю і так далі, тому що, звичайно, люди, знаєте, зараз все автоматично знають, все буквально дзвонять із-за кордону, звідки хочете, зразу знають, яка ситуація. Люди переживають, і тому занепокоєність практично ми в зв'язку з цим зібрали сесію, щоб люди бачили, що ми їх не лишаємо на самоті. Також депутати розглянули питання, що стосувалися районного бюджету на 2019 рік. Насамкінець розглянули питання щодо розподілу та спрямування залишку коштів районного бюджету, який утворився на 1 січня 2020 року. Ми практично перерахували, прийняли гроші і перераховуємо її на адміністрацію по закупівлі 3 автомобілів для сімейних лікарів. Крім цього, 2,5 мільйона йде, 2 мільйони 200 іде на телемедицину.